18-19 столітті у містечку Новокостянтинів, нині село на Летичівщині, було три храми – церква, костел та синагога, розповідає настоятель Римо-католицької парафії у Летичеві отець Адам Пшевузький. Каже, два століття тому там жило близько 5 тисяч людей. До наших днів залишилися церква та костел. В 30-х роках починаються страшельні репресії римокатоліків, поляків, які тут проживали. В 30-х роках храм закритий, приходить Друга світова війна. В час війни ще далі пішла руйнація храму. За радянських часів костел використовували як склад. Наприкінці 1980-х років через підпал згоріли дерев'яні балки у храмі. Після пожежі перекрили дах за кошти меценатів, продовжує отець Адам Пшевузький. Нині через вибиті шибки всередині костелу залітають птахи. 6 років тому зусиллями волонтерів навели лад всередині та навколо храму. Приїхала група майже 20 осіб, такі мої друзі з Польщі. Ми тут 2 тижні працювали, назовні зачистили цю територію, зараз ці кущі знову повідростали. Всередині ми вивезли хіба з 15 газонів сміття, то, що залишилося після спалення. Костел у стилі класичного бароко будував польський магнат Францішек Живуцький впродовж 50 років. Його освятили у 1838 році. Нині храм поступово руйнується та потребує коштів на реставрацію, каже отець Адам Пшевузький. Всередині костелу є напівзруйноване підземелля, збереглися арки, карнизи, пілястри, капітелі, залишки фресок. Яка тут гармонія? І з того боку, і з того боку, воно одне в одне пристає, як дві долоні, складені до молитви. Цей храм, як так всередині походити, має якийсь особливий дух, залишився. Якась глибина віри, цінності справжніх, божих, таких людських цінностей. І він цими цінностями дихає. Як ми хочемо, таких храмів тут на Поділлі є 2. Один – це храм Святого Миколая в Кам'янці-Подільському, в центрі, там недалеко ратуші, а наш – другий. Треба, щоб держава була зацікавлена, чи їм пам'ятки взагалі потрібні, чи ні. Для проведення реставраційних робіт потрібно виготовити проєктну документацію, пояснює заступник начальника Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Валентина Лукашук. В даному випадку є рекомендація для Летичівської селищної ради в будь-якому випадку звернути увагу на цей об'єкт і виготовити проєктну документацію, принаймні, проти аварійних робіт. І, звичайно, вирішити питання з подальшим його використанням. Він досить цікавий по своїй архітектурі і має право бути внесений до Державного реєстру і стати пам'яткою місцевого значення. Кошти на реставрацію римо-католицького костелу Святої Анни громада виділяти не буде, каже Летичівський селищний голова Ігор Тисячний. Буде в такому стані, як він є. На жаль, ми не можемо більше нічого там зробити. Якщо хтось які знайдуться підприємці, люди, які, яких болить історія, то ми з задоволенням вийдемо на них і вийдемо на Римо-католицьку церкву, щоб разом з спільними зусиллями може справді зробити чи всередині, чи зовнішній якийсь ремонт. Загалом на Хмельниччині налічується близько 600 щойно виявлених об'єктів, які претендують на статус пам'ятки місцевого значення, додає Валентина Лукашук. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.